Президент України Володимир Зеленський незадоволений темпами ліквідації наслідків аварії танкера «Делфі». Про це він заявив під час зустрічі з мером Одеси Геннадієм Трухановим, губернатором Максимом Куцем, міністром інфраструктури Владиславом Криклієм та представником компанії судновласника. Всі вони намагалися пояснити, чому судно вже понад півроку не можуть прибрати з одеського пляжу. Представник судновласника заявив, що ще взимку готовий був зробити це, але міська влада не дала згоду порізати танкер. Городская экология не дала, не подтвердила на комиссии нам его порезать. Не дали подтверждения. Мы начали искать компании, которые могут не резать, а увезти. Мер Одеси заявив, що екологи, які відмовили судновласнику розрізати танкер, шукали, як прибрати судно якомога дешевше. У відповідь на це Зеленський сказав, що в будь-якому випадку цей танкер – ганьба для країни. Це позор для країни і для Одеси, в частності. Вот, я вот, у нас есть сейчас последняя дата, да, ну вот, поэтому я вас очень прошу, до 20 числа вообще, уберите это судно. Если не способны убирать, мы отправим всех МЧС государственного уровня, все, разрежете, увезете, уже никого не будет интересовать, закон или не закон. Мы с ноября показываем, что вообще, честно говоря, импотентная власть. Під час зустрічі між мером Одеси та губернатором сталася суперечка. Міський голова підкреслив, що коли затонув «Делфі», саме міська водолазна служба врятувала трьох членів екіпажу, тому що інші відмовилися це робити. У відповідь Куци перебив його і заявив, що це була командна робота. Наші люди це зробили, спасли. Це не зовсім так. Ну, всі служби тут були задіяні, працювали слажено, і це командна робота точно. Не заслуга спасательної операції, тільки міста. Після цього голова Одеської обладміністрації Максим Куци запевнив, що до 20 липня танкер приберуть з пляжу «Дельфін».